Скажу з одразу, що вивчивши матеріали, оскільки справа вона розглядається дуже давно, вона не може зараз розглядатися за новим кримінальним процесуальним кодексом. Але при ухваленні в 2012 році цього важливого документу в перехідних положеннях пункти 11 було передбачено, що ось якщо триває цей судовий процес. Під час, коли ухвалено було новий кодекс, то ми користуємося нормами попереднього законодавства, попереднього кодексу. І там саме в статті 20 минулого кримінального процесуального закону є необхідність, є пояснення, в яких умовах і при яких обставинах можна суді закрити процес. Тут, згідно статті 20, розгляд справ у судах обов'язково відкритий, за винятком випадків, коли це суперечить інтересам охорони державної або іншої захищеної законом таємниці. З спілкуванням з потерпілим, спілкуванням вивченням буквально аналізу всієї ситуації, стає зрозумілим, що там майже не залишилося в цій справі і не було значить, документації в такому обсязі, щоб можна було і в повному обсязі закрити. Тому є підстави вважати, що все ж таки прислухається ФЕМІДа до позиції, яка публічно вже озвучена головою СБУ України, Генеральним прокурором України, міністром внутрішніх справ України і самим президентом, з цією метою, щоб розібратися в ситуації. Вчора ми з колегами, як вже чули, ми прийшли до Генеральної прокуратури. Я особисто спілкувався з генеральним прокурором Віталієм Ремою, пояснював суть справи. На що отримав, скаже, позитивну відповідь що так? Ми знаємо про цю проблему. Ми вже прокуратура здійснила кроки на, на зустріч тому щоб відкрити судовий процес, і ми попросили все ж таки, щоб отримали від нас депутатські звернення для того, щоб це було офіційне продовження і офіційно ми отримали, значить, відповідь на це до нас спустився вниз будівлі генпрокуратури заступник генерального прокурора Баганець. Який в принципі також на камери публічно підтвердив, що прокуратура робить все, щоб процес став відкритим. Це для нас дуже важливо, оскільки було масові порушення процесуальне порушення прав потерпілого, не вдавалося вивчити всі матеріали справи. Немає достатньо зараз документальних підтверджень для того, щоб ну зробити такі, скажімо, підтвердити ті заяви, які зараз з голосу звучали, але вони є в справі. Ми це впевнені. І тому цей напрямок роботи дуже важливий для нас, правозахисників і, скажімо, представників потерпілого. З іншого боку, хотів би сказати, що заява про злочин щодо погроз Пукачу вона повинна була була внесена за законодавством, за діючим же законодавством продовж 24 годин до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. І е, розпочатися розслідування на теперішній час, оскільки ми тільки що вступили, ну намагаємося вступити в цю справу. Е, в мене немає зараз підтвердження, чи була внесена до реєстру е, про злочини ця заява. І не можна сказати, е, чи тут була бездіяльність з гін прокуратури, чи вже після внесення нічого не велося, жодних слідчих дій. Тому е, це може з'ясуватися завтра. Якщо процес буде відкритий, ми сподіваємось на це в будь-якому випадку. Ніхто нам не заважає, значить, і народним депутатам підключитися до цього процесу і продублювати цю заяву. І щоб вона вже в відкритому процесі з нової подачі також пішла. Я пропоную свою допомогу в цьому питанні, і ми це зробимо. І в мене вже було багато випадків, коли все ж таки Генпрокуратура за такими резонансними злочинами е тривалий час не відкривала провадження, але після заяв моїх і бездіяльності ми зверталися до Печерського суду, оскаржували бездіяльність прокуратури, і тоді процес вже рухався. Тому я вважаю, що на цьому, на цьому етапі ми підставимо своє плече і. Всі процесуальні дії, які які потребують нашої допомоги, з мого боку будуть підтримані.